Окупанти затримали і вивезли у невідомому напрямку Куртуміра Чалгозова. О 5 ранку до їх оселі у селищі Приморський біля Феодосії вдерлися окупаційні силовики. В будинку були господарі помешкання та 3 дітей. Упродовж 3 годин перевертали оселю догори дригом у пошуках зброї, наркотиків та забороненої літератури. ФСБівців цікавив син господарів, 23-річний Куртумір. Його запитували про невідомих осіб, яких він не знає, після чого почали обшук. Нічого забороненого не знайшли, але вилучили його мобільний телефон. Батькам дали протокол про обшук на підпис. Сказали, що син поїде з ними і, мовляв, потім сам повернеться. Родина Чалгозових досі не знає, де знаходиться Куртумір. Мати Селімє Чалгозова зателефонувала до управління ФСБ, оскільки під час ранкової облави бачила на силовиках їх нашивки. Утім, вони кажуть, що її сина в них немає. Они были в камуфляжной форме. Один показал удостоверение, но это было 5:15 утра. Я только увидела бумажку, корочку, там оперуполномоченный. А фамилию я ничего не запомнила. Это Феодосия, поселок Приморск. Чалгозов, который? Да, Чалгозов как. Такого нету. Я же уже приходил, уже адвокат, я же ей все объяснил. А где искать его? Я не знаю. Если до вечера не вернется, то я думаю, тогда уже... Сейчас просто проведут все мероприятия, которые необходимы, и отпустят его, если он ни в чем не виновен. А если виновен, с вами свяжутся и скажут, где его искать и как. То есть до вечера не переживайте. Уже вечер, сказали в обед. Это еще день, 4 часа где-то еще день считается. Я ничего вам подсказать не могу, но у нас вашего сына... За словами родини, Куртумір працює пекарем, захоплюється джиу-джитсу та інколи виступає на змаганнях. Чалгозови звернулися до окупантів із ФСБ, слідчого комітету та поліції із заявою про викрадення сина. Ввечері його відпустили. Як з'ясувалося, його в кайданках відвезли, ймовірно, до Сімферополя, де допитали у так званій справі про диверсію на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. Верховна Рада спростила отримання громадянства для тих, хто воював за Україну. Це стосується іноземців та осіб без громадянства, які брали участь у захисті територіальної цілісності нашої держави. Спрощено отримати український паспорт зможуть також громадяни Росії, які зазнали переслідувань через незгоду з тамтешнім режимом. Законопроєкт передбачає можливість подання декларації про відмову від іноземного громадянства разом із заявою про прийняття до громадянства України. Такі зміни до закону про громадянство підтримали 285 народних депутатів. Російські окупанти двічі порушили тишу в лавах українського війська без втрат. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, ворог застосував гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Провокували оборонців Попасної та Катеринівки, що на Луганщині. Ворожу активність вгамували вогнем, але зранку вівторка зафіксовано ще одне порушення тиші. Поблизу Новолуганського окупанти вели вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Десятки родин у Зарічному залишаться просто неба заради об'їзної дороги Сімферополя. Під час будівництва нової траси окупаційна влада планує знести весь центр села і десятки садиб. Йдеться про майно щонайменше на 59 ділянках. Люди обурюються, бо ж не вірять в компенсації від окупантів та й віддавати оселі під знесення не бажають. Вони запропонували прокласти дорогу в обхід ближче до Аянського водосховища або до військового полігону, але окупанти відразу ж відкинули таку пропозицію. Місцеві жителі обурюються і хотіли бачити Аксьонова, але той лише делегує інших окупаційних посадовців.
Могут приехать к жителям села и поговорить с ребятами. А он своих все собачек присылает. То одного министра, то другого пришлет. Эти люди, которые не имеют вообще никакого ни отношения к власти. Это люди-временщики. И получается, он сам не может набраться ни смелости, ни совести. Просто приехать к людям, посмотреть в глаза. Утереть те сморщи, которые полетят в его сторону. Как можно вообще было настолько лицемерно, настолько врать нам, настолько врать людям, постоянно обманывать, а потом сказать: ребята, ну все, мы приняли решение. Нет, ты будь мужиком, ты прими решение сразу. Скажи народу: все, ребята, вот дорога тут, и пускай она будет тут. Нет, мы будем юлить, мы сначала будем торговаться, где-то больше, может, кто-нибудь денег занесет, а потом уже мы все решим. Вот тут опять же цинизм в чем? Получается, что сносится середина Заречного, ну то есть весь населенный пункт практически сносится. Остается, как говорит глава Дубровского поселения, у него одно место для того, чтобы построить все вот эти сооружения, которые обещают, под оползнем. Под оползнем. Вот. Получается, одно единственное место, там оно достаточно небольшое. Вот. 30 на 40 метров, мы видели документы ставится, оползня. рядышком есть, значит, полигон. Ставятся границы полигона. У полигона будет, у военного полигона будет охранная зона. В охранную зону попадают люди, которым незаконно выдали право собственности на земельні участки. Є й такі, що гаряче вітають будівництво окупантів. Навесні десяток жителів Зарічного записали відеозвернення до окупаційного ФСБ. Поскаржились на своїх односельчан, які не хочуть, щоб через їх ділянки проходила швидкісна магістраль. Доносчики ж назвали їх зрадниками, які ведуть антиросійську пропаганду через спільноту села у Вайбері. Та навіть угледіли американський слід. Жертв літньої повені окупанти позбавляють обіцяних компенсацій. Помешкання родини Усманових у селищі Куйбишеве Бахчисарайського району неабияк постраждало під час повені майже півроку тому. Компенсацію у 372 тисячі рублів їм таки виплатили, але щойно комісія дізналася, що в родини є інше житло, забажали кошти назад. При цьому в документі на компенсацію, який отримали Усманови, указано, що іншого помешкання вони не мають. Річ у тім, що під дахом на одній ділянці стоять одразу два будинки різних років побудови. Обидві будівлі мають різні кадастрові номери, але однаково постраждали під час повені. Власників зобов'язали повернути отримані кошти до 15 грудня. Здесь так не было, вот ни пола, ничего нету уже. Вот в этой комнате мы ремонт сейчас делаем, заменили окно. Но в той комнате закончили мы ремонт. В одной спальне. А так вот в этой комнате мы жили. Которые говорят, что у нас было жилье, пригодное по бумагам, пригодное для жилья. Опа. О. Когда чрезвычайная ситуация была, мы месяц в Терновку к родственникам ездили. Спали. А мы же дураки, не знаем, где помещение, пригодное для жилья. Пусть мне покажет, кто это как решил. Мы сейчас два пожилых человека живем вот в этой сырости уже 5-й месяц. Нанять людей я не могу, у меня нет финансов. У нас по 8 тысяч пенсия. Нина. Сын работает один выходной. Вот он сейчас пришел под штукатурил, сейчас эти подсолнухи начнут срезать. Вот такое у нас дурацкое положение. В Україні зберігається позитивна динаміка одужань від ковіду. Минулої доби виявлено понад 7 тисяч нових заражень. Одужало при цьому на 20 тисяч більше українців. А ще 387 хворобу подолати не змогли. Відзавтра Вінниччина та Хмельниччина вийдуть з червоної зони карантину. В зоні найвищого рівня епіднебезпеки залишаться Житомирщина, Миколаївщина, Сумщина, Черкащина, Чернігівщина, Київщина, Запоріжжя та Волинь. За прогнозами РНБО, новий штам Омікрон може з'явитися в Україні вже цього тижня. Відтак, в Міністерстві охорони здоров'я закликають українців вакцинуватися, аби уберегти себе. І хоча в Україні наразі не зафіксовано нового штаму, ситуація може змінитись, а тому потрібно залишатись пильними. Зараз обов'язок кожної людини захистити себе та рідних, зробивши щеплення. Разом з тим,
близько 110 тисяч українців протермінували другу дозу антиковідної вакцини. Саме тому закликаю кожного прийти та надолужити пропущену дозу. За даними електронної системи охорони здоров'я України, за серпень-жовтень невакциновані мають у 5 вищий ризик госпіталізації та майже у 9 вищий ризик смерті від ковіду. Міністерство охорони здоров'я дозволило додаткове щеплення для людей, які мають медичні покази. Йдеться про людей з ВІЛ, онкологію, після трансплантації органів, тих, хто проходить імуносупресивну або імуномодулюючу терапію, та пацієнтів з низкою інших імунодефіцитних станів. Тепер вони зможуть отримати додаткову дозу через 28-90 днів після другої дози, незалежно від того, якою вакциною вони щепилися раніше. Таким чином, імунна система вказаних категорій осіб буде більш захищеною від коронавірусної хвороби. Окупанти звітують про мінімальний з червня рівень добової захворюваності. За їх сумнівними підрахунками, на Загарбаному півострові виявили 374 нових пацієнти з ковідом. Ще 31 людина померла внаслідок хвороби. Щоправда, правозахисники заявляють, що реальні показники смертності у 5 вище. На австрійських вулицях знову велелюдно. У більшій частині країни скасували локдаун. Але не для усіх, а лише для вакцинованих і тих, хто перехворів на коронавірус. Для нещеплених обмеження зберігаються. Знову працюють усі крамниці, перукарні та театри. Відкрилися різдвяні ярмарки. У п'ятницю почнуть працювати готелі, ресторани та кафе. А наступного тижня відкриються туристичні фірми. Чудово, що можна знову гуляти вулицями, будувати плани та ходити до магазинів. Але найважливіше для мене – те, що мої діти повернулися до школи і спілкуються з друзями. Я рада, що все відкривається. Так ліпше відчувається різдвяна атмосфера. В Австрії спочатку оголосили локдаун для невакцинованих. Він розпочався 15 листопада. За тиждень запровадили загальнонаціональний режим ізоляції. Усе це знову боляче вдарило по торгівлі. Наразі бізнесмени сподіваються виправити становище. Чудовий настрій, я сповнена надій і впевнена, що нас усе розкуплять. Ми втратили більш як 20 днів. Ми дуже щасливі і нетерпляче чекаємо на покупців. Сподіваємося, що торгівля піде вгору. У листопаді в Австрії щодня виявляли понад 10 тисяч нових випадків COVID-19. Під час локдауну поширення вірусу пішло на спад. Останні кілька днів реєструють менше ніж 5 тисяч заражених. Загалом в Австрії виявили понад 1 мільйон 200 тисяч випадків COVID-19. Померло 13 тисяч людей. Тим часом інші австрійці протестують з криками, свистом та барабанами. На площі Героїв у центрі Відня вони стоять із плакатами, на яких написано «Ні, значить ні». Тисячі жителів Австрії вийшли на протест проти коронавірусних обмежень та обов'язкової вакцинації. Я виступаю за свободу вибору того, чи хочу робити щеплення. Думаю, це має бути особисте рішення. Загалом ми не проти вакцин, ми тут для того, щоб кожен із нас міг обирати, вакцинуватися йому чи ні. Уряд Австрії оголосив, що робить вакцинацію від ковіду обов'язковою для усіх віком від 14 років. Порушникам загрожуватимуть штрафи від 3600 євро кожні 3 місяці. Протестую проти обов'язкової вакцинації. Я не проти самих вакцин чи рішень щодо них. Я проти примусу. Особливо того, що нас зобов'язують колоти експериментальний препарат, який гідним чином не протестували. Сьогодні цілком вакцинованих від ковіду близько 68% австрійців. Це один з найнижчих показників у ЄС. Багато хто в Україні скептичний до щеплень. Якщо країна схвалить пропозицію уряду, то вакцинація в Австрії стане обов'язком. Винятки зроблять для вагітних та тих, кому щеплення протипоказані за станом здоров'я. Протестували також в інших містах Європи. Це Прага. Тут також незадоволені планами з березня зробити вакцинацію обов'язковою. Втім, у Чехії, можливо, цього не станеться. В жовтні тут обрали новий парламент. Майбутня коаліція вже оголосила, що вона проти обов'язкової вакцинації для людей похилого віку. Протестували також у Барселоні, Мадриді та Афінах.
Близько 30 торнадо, які обрушилися на американський Кентукі та інші штати, багатьох застали зненацька. А взимку такі природні явища трапляються украй рідко. Синоптики кажуть, що вони утворилися на тлі гроз та теплішої погоди. Коли завели попереджувальні про торнадо сирени, рахунок йшов на секунди. На дворі була гробова тиша, а потім розпочався ураган. Раптом тиша змінилася гуркотінням, і в нас залишилися лічені секунди, щоб дістатися до підвалу. Зазвичай ми отримуємо попередження, що йде торнадо, і всі були шоковані. Цього разу нікого не попередили. Просто була трунна тиша і ревли сирени, а потім прийшов торнадо. Деякі міста зруйновані майже ущент. Це Мейфілд у штаті Кентукі з населенням 10 тисяч людей. Тут смерч знищив свічкову фабрику, яка перед Різдвом працювала цілодобово, а також лікарню, школу, поліцейську та пожежну дільниці, а також десятки будинків. Все погано. Я із Луїсвілля. Мене кілька разів відправляли на операції після торнадо. І це найгірше, що я бачив. У Кентукі підтверджено загибель щонайменше 74 людей. Постраждали також штати Міссісіпі, Міссурі, Арканзас, Іллінойс та Теннессі. Загальна кількість жертв коливається в районі 100 людей. Проте цифра може зрости, оскільки десятки людей вважаються зниклими безвісти. А от на цих кадрах можна ясніше побачити шлях торнадо. Їх зняли у Мейфілді з дрона. Деякі будинки залишилися недоторканими, деякі майже ущент зруйновані. У неділю Джо Байден оголосив Кентукі зоною лиха, що дозволить виділити штату федеральну допомогу. Президент також планує завітати до постраждалих районів. Серія торнадо стала найруйнівнішою для штату Кентукі. Один із смерчів залишав за собою руйнування протягом 365 кілометрів. Тобто він став одним із найдовших торнадо в історії США.